розуміли, що ми всі загинемо, але не здавалися, не опускали рук. У мене ці фото, вони викликають емоції гордості за армію, з якою я стояла пліч-о-пліч, за хлопців, які трималися, не дивлячись ні на що. У мене ці фото викликають спогади про героїчну боротьбу героїчних людей, частина з яких знаходиться в полоні, частина з яких вже, на жаль, не з нами. Найстрашнішим було здатися і опустити руки, тому що ми розуміли, що поки стоїть Азовсталь, поки вони витрачають більшу частину своєї військової сили на Маріуполь, то легше воювати нашим побратимам по всій Україні. Ми будемо воювати, ми сміливі, ми мужні, ми незламні, ми потужні і ми зупинимо цього ворога, але нам потрібна підтримка і допомога, тому що якщо не встоїмо ми, не встоїть Європа.